Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає. З нами. І далі в нас історія, яка всіх нас розчулила в день звільнення Херсонщини. Немає більшої втіхи, аніж бачити, як радіють рідні, коли до них приходять не просто визволителі, а їхні сини та онуки. Згадаємо один із таких моментів. Бабуся зустрічала свого онука у вільному від росіян Херсоні. Подивимось. Скільки раз дивлюсь це відео, кожен раз, як вперше бачиш, і дуже-дуже щиро радієш. Ми знайшли військового, який є на цьому відео. До нас зараз долучається боєць 59-ї бригади на псевдо Арчі. Вітаємо вас в ефірі. Добрий день, Арчі. Здравствуйте. Розкажіть подробиці цієї емоційної, щемливої зустрічі, тому що от ми постійно дивимося на ці кадри і хочеться вмивати сльозами. Як відбулася ваша перша зустріч після довгої окупації і така довгоочікувана зустріч з бабусею? Знаете, я так хочу сказати, що з моменту, коли я пробув в окупації майже 4 місяці і убив на підконтрольну Україні територію, я, наверное, и видел картинку воочию, потом мне получилось все-таки ее отобразить. То есть совсем нечаянно так вышло то, что мы ехали на оперативное задание через улицу, на которой я проживал, и проезжая дом, совсем просто нечаянно такое стечение обстоятельств, что калитка была приоткрыта, я увидел то, что стоит бабушка, и сразу мы остановили машину. Эмоции, которые меня переполняли в тот момент, это, не знаю, настолько непередаваемо и сильно, что, вспоминая это каждый раз, я как будто бы это проживаю заново, заново и заново. И хочу сказать то, что много очень ребят воюют с Херсона, но просто они сейчас на разных направлениях и хотели бы побывать на моем месте, я это знаю, мне писали и так далее, но война такое дело, то что направлений очень много, я их очень понимаю, но при этом склоняю свою голову и жму руку каждому, который борется за независимость нашей страны. И хочу сказать то, что обязательно в День Победы мы все соберемся херсонцами и пройдемся по улицам нашего любимого города. И это будет нечто. Як ваша бабуся вас відпустила? Скільки вона вас протримала в своїх обіймах? І більше про неї розкажіть, тому що нам привідкрили таємницю, сказали, що вона була такою досить активною партизанкою, але про це не будемо докладно питати. Вона не погодилась на співпрацю з окупантами, вони приходили до неї, так? От розкажіть про це. Да, у мене є відео, де вони приходили к нам домой. Так вышло то, что я был еще членом и являюсь, в принципе, национального корпуса города Херсона. И, пользуясь случаем, передаю привет всем членам национального корпуса, которые сейчас тоже принимают участие в боевых действиях. Ребята молодцы, самые крутые. И меня берет гордость за то, что я знаю таких людей и шагаю с ними вместе в одном направлении. Они приходили домой с щитами, с моей фотографией, утверждая то, что я несу госопасность Российской Федерации. Они ее толкали, они рылись в моих вещах и так далее. И после того, как я об этом узнал, наверное, мотивация вернуться домой была в X100 больше. И, в принципе, мы сделали то, к чему шли. И спасибо, наверное, Всевышнему и всем людям, которые этому способствовали, потому что я считаю, что мы каждый день приближаемся к этой победе, и это заслуга не только ЗСУ, а и в целом украинского народа от малого к большому. Поэтому моя бабушка тоже огромный молодец, она делала от своего лица, мне кажется, все возможное, даже больше. Бабуля, я тебе передаю привет, я уже далеко от дома, но скоро я обязательно вернусь и обязательно еще обнимемся. Неймовірна історія. Дякуємо вам дуже і бажаємо успіхів у звільненні інших населених пунктів. І щоб кожен з ваших бойових побратимів відчув те, що відчули ви, обійнявши своїх близьких на звільнених землях. Ну і якщо ви зараз поруч зі своєю бабусею, обійміть її. Це я звертаюся до кожного українця, тому що розчули всіх ваша історія. Арчі, дякуємо. Тримайтесь, бережіть себе. Успіхів. Спасибо. Спасибо. Військовослужбовець 59-ї бригади був разом з нами.